Ну, далі поговоримо про ситуацію на дорогах нашого міста, конкретніше про ДТП, які сталися протягом цих вихідних. На цю тему, як завжди, поспілкуємось з Аллою Марченко, це речниця патрульної поліції в Одеській області. Пані Алло, я вас вітаю. Тож, як у нас минулі ці вихідні, чи багато було ДТП на дорогах Одеси? Доброго дня. Вихідні пройшли більш-менш стабільно, але ж все ж таки, на жаль, були і дорожні події, які привернули до себе увагу. Якщо загальні цифри, то за вихідні 53 дорожні події з механічними пошкодженнями та 3 ДТП з постраждалими. В суботу ввечері на вулиці Довгій було зіткнення автівки та мотоциклу. Як результат, водій мотоциклу доставлений до лікарні, а що стало причиною, то вже буде з'ясовувати слідчі. І знову ж таки звертаю увагу водіїв, що почастішали, хоч ми вже і рухаємося до закінчення мотосезону, але ж саме зараз почастішали дорожні події саме за участю мопедів та мотоциклів. Тож нагадую про увагу водіям, про дотримання дорожніх правил, увагу це користування дзеркалами заднього огляду, а також дуже часто водії, які виїжджають з прилеглих територій, не завжди помічають двоколісний транспорт, і як результат це зіткнення. А щодо мотоциклів, ще раз нагадую, я бачу такі порушення щодня, таке хамство з боку водіїв мотоциклів та мопедів, це рух по смугах для велотранспорту. Зараз в нас в місті досить багато вже додали цих смуг, і вони саме для руху велосипедів розташовані знаки дорожні. Є дорожня розмітка, але в більшості випадків чомусь саме там рухаються мопеди та мотоцикли. Ці ділянки відпрацьовують патрульні, також нам допомагають містяни, які нам надають інформацію, тому що порушуючи водії транспорту автомобільного, ще й намагаються там влаштовувати стоянки. Тож, нагадую, що є дорожні знаки розмітки, будьте уважні та дотримуйтесь вимог дорожніх правил. Знову ж таки, повертаюсь до дорожніх подій. Вчора на Миколаївській дорозі трапило зіткнення двох автівок. За попередньою інформацією, водій автівки «Субару» в районі Лузанівки під час виконання розвороту не впевнився в безпеці маневру, не надав перевагу в руці автівці «Мазда», яка рухалася реверсивною смугою. І як результат між ними трапило зіткнення, від якого автівку «Субару» відкинула на трамвайну колію поза межі проїжджої частини. Результатом цієї події стало те, що жінка пасажир автівки «Мазда» та двоє неповнолітніх пасажирів були доставлені до лікарні, їх оглядали медики. Тож нагадую, що саме Миколаївська дорога в нас досить проблематична, водії дуже часто порушують режим швидкості встановлений, потім і порушуються правила маневрування. І не всі звертають увагу, коли саме коли, в які години працює реверсивна смуга. Як результат, трапляються досить серйозні дорожньо-транспортні пригоди. Тож, знову ж таки, нагадую про дотримання швидкості. Тим більше, що дуже скоро нам обіцяють, що вже почнуть працювати камери, які будуть відслідковувати дотримання швидкості саме і на Миколаївській дорозі також. Тож вже потрібно звертати увагу на дотримання правил, на маневрування та на швидкість. І також ще хотіла додати щодо Миколаївської дороги. Дуже багато було нарікань, і зараз вже почався такий звичайний робочий режим в місті. Тож кожного ранку патрульні поліцейські контролюють рух по смузі міського транспорту, яка виділена, і по якій повинні рухатися тільки автобуси, маршрутки загального користування, маршрутний транспорт. Але, на жаль, водії дуже часто порушують правила і рухаються, щоб швидше, саме цією смугою, чим перешкоджають рух міського транспорту. Тож, кожного ранку працюють екіпажі, які
надають допомогу маршрутному транспорту. Я в разі виявлення порушень складаються матеріали адміністративні. Сьогодні вранці порядка 10 водіїв отримали адміністративні постанови. Це штраф 340 гривень за порушення саме рух смугою для маршрутного транспорту. Тож нагадую про дотримання цих знаків, цієї розмітки. Вона діє не тільки в Суворовському районі, а й в Приморському. Тому протягом дня патрульні будуть контролювати і Суворовський район, і Приморський. І ще одне дуже коротеньке питання. Пані Алло, в п'ятницю ви зазначали, що на вихідних будуть чергувати патрульні на проспекті Шевченка. Чи принесло це свій результат? Так, працювали дійсно. Я сама особисто перевіряла. Працювали, були порушення. Тож водії-порушники також отримали адміністративні постанови та повинні будуть платити штраф 340 гривень. Були порушення швидкості більше, ніж на 20 кілометрів на годину, а більшої швидкості не було, на щастя. Але ж і порушники отримали свої штрафи, і нагадую, що така робота буде і в подальшому проводитись. І також на проспекті планується встановлення камери, яка буде контролювати швидкість руху. Тож ця увага з боку водіїв повинна бути. А перш за все, це дотримання правил. Тому що, нагадаю, що саме під час гальмування перевищення швидкості призводить до того, що гальмівний шлях збільшується і досить складно зупинити автівку та керувати дією під час будь-якої аварійної непередбачуваної ситуації. Так, я вам дуже дякую за надану інформацію. Спасибі, що долучилася до ефіру лайв-студії «День». Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, розповіла про статистику ДТП протягом минулих вихідних. Зараз ми дізнаємося, якою є ситуація на дорогах Одеси у ці хвилини. Про це нам розповість кореспондентка 7-го телеканалу Айсель Момінова. Айсель, я тебе вітаю. Де ти знаходишся і яку ми маємо ситуацію з заторами на дорогах Одеси? Привіт, студіо. Вітаю, Євгене. Наразі знаходжусь на площі 10 квітня. Ми сьогодні весь ранок стояли більшу частину часу в заторах, рухались через це місто, бачили, в яких ділянках ускладнений рух, де неможливо проїхати. До речі, додам до слів Алли Марченко щодо ДТП в Суворівському районі, де не обійшлось без постраждалих. Там травму отримали жінка і двоє її дітей. Я дуже хочу зазначити, то що коли ви сідаєте за кермо і в салоні є діти, яким ще не виповнилось 12 років, вони повинні їхати в дитячому кріслі. І єдина умова, при якій вони можуть їхати в салоні, це якщо їх зріст перевищує 145 сантиметрів. Тож будьте обережні, це дуже важливо. І повернемось на ситуацію на дорогах, яка зовсім не радує автолюбителів. Карта показує мені аварію на Екатеринінській, на Балковській і Святослава Ріхтера. Перекрита часткова Преображенська і Атамана Головатого, ведуться ремонтні роботи. Також я бачу, що ми маємо вже традиційні затори в центрі міста і біля в'їзду в Аркадіум, адже туристичний сезон продовжується. Тож сьогодні намагайтеся об'їжджати центр міста, запасайтесь терпінням. Я бажаю нашим глядачам гарного настрою. Тож на цьому в мене все, студія. Передаю вам слово. Дуже дякую тобі, Айсель, за надану інформацію. Я думаю, що нею обов'язково скористаються водії. Айсель Момінова, кореспондентка 7-го телеканалу, була з нами на зв'язку. Розповіла, якою є ситуація на дорогах нашого міста у ці секунди, я б навіть сказав. І також Айсель закликає все ж таки водіїв за можливості не їхати до центральної частини міста, тому що там спостерігаються затори. Дійсно, туристичний сезон в Одесі триває. Ви бачили, якою була чудова погода цими вихідними. Багато і гостей нашого міста, і одеситів вийшли до моря. Така спекотна, можна сказати, для осені погода триватиме і далі. Тому насолоджуйтеся теплими днями.